Я щиро вдячна Богу за життя, за миті всі сумні, за дні прекрасні. Скажу, як Самуїл колись сказав: Господь нам допоміг до цього місця. Я дякую за гіркі ночі й дні, коли тривога серце наповняла, за той бальзам, що подавав мені, що ти тримав, щоб я не впала, за рани, що в житті ти допускав, щоб нас навчити гаряче молитись, що ніжно їх з любов'ю лікував. Тобі я хочу щиро поклонитись. До цього місця був зі мною Бог. Я бачила його могутню руку, я не сама йшла. Ми йшли удвох, він став моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за любов, за те, що вислуховував молитви, що віру і надію посилав, коли я слабнула в життєвій битві. Я вдячна Богу за діток, за сім'ю, плече надійне мого чоловіка і за матусю дорогу мою, що ти продовжив їй земного віку. За друзів моїх дякую Христу, за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву серця теплоту. За них сказати хочу слава Богу. За церкву вдячна, за сестер, братів. Ми стали рідні через кров Ісуса, за наших пастирів, діяконів. За них постійно, Господу, молюся. Я вдячна Богу за наш прекрасний хор, що є кому співати пісні натхненні, які звучать в мінор або мажор, про те, що діти Божі ми спасенні. За душі, що обіцянку дали, і в цьому році заповіт ступили, вони спокій своїм серцям знайшли, коли серця свої Христу вручили. За діток всіх, що в нашій церкві є, за тих, що в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї подає. Це його ласка і велика милість. За наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом. Як добре тут в єднанні нам усім молитися і прославляти Спаса. Все Божа воля, і не зна ніхто, що далі нас усіх чекає. Може, за вірними Христос прийде, і хто святий війде у оселю раю. Про день той знає лише Бог один, тому готовим завжди бути треба. Цінити неповторність цих хвилин, до вічності підготовляти себе. Я не берусь лічити Божих благ, вони невичерпні, немає міри. Допоможи не в слові, а в ділах показувати ближнім своїм віру. І вірним будь, і вдячним будь за все, що ти даєш, нести свій крест без сліз і нарікання, і святість берегти, доки прийдеш, черпати силу слів твого писання. До цього місця був зі мною ти, веди мене, Спасителю, і далі. Я по слідам твоїм бажаю йти, щоб не зустріла радість чи печалі. Як прийде новий день, надіюсь я лише на милість і любов Господню. Хай славиться святе твоє ім'я в житті моїм і в небі вічні віки. Слава Богу!